За останній тиждень 26 хворих на COVID-19 в Ужгороді. А загалом виявлено за останній місяць 176 випадків, з них 33 у дітей. Найбільше, майже сотня хворих, зафіксовано з 9 по 15 серпня. Далі темпи поступово зменшилися вдвічі, і тенденція зберігається досі. Усі легкого перебігу, запевняють медики, як звичайне ГРВІ. Якихось ризиків зараз епідемії, виникнення епідемії загроз немає. По школах фіксується, але працює постійний план. З ним ознайомлені освітяни. У разі захворювання дитини вона ізолюється. Якихось додаткових протиепідемічних заходів вживати не потрібно. Це, звичайно, в колективі, якщо є випадок, це масковий режим, провітрювання, вологи перебирання і так далі. Незначне зростання, яке воно є допорогове, звичайно, і воно не впливає на загальну протиепідемічну ситуацію в місті Ужгород. Нагадаємо, на Закарпатті, як і по всій Україні, циркулює новий штам коронавірусу флірт. І найбільше випадків фіксують на Ужгородщині. Є категорія вразливих людей. Це люди похилого віку, люди із хронічними захворюваннями, де ковід, як і всяке ГРВІ, може накласти свій відбиток, може ускладнити хронічні захворювання, які є. Наказом Міністерства охорони здоров'я ковід виведений з групи особливо небезпечних інфекцій. Тобто це для того, щоб заспокоїти наших ужгородців, що це не є якась небезпечна інфекція. І ковід введений в групу звичайних гострих респіраторних захворювань. Це в зв'язку з тим, що даний штам не викликає якихось ускладнень, нема смертних випадків. Обов'язкового щеплення наразі не вимагають, як це було раніше, крім медпрацівників, освітян та інших з групи професійного ризику. Щорічно епідемічна ситуація цієї групи поступово ускладнюється з кінця вересня, коли йде перше похолодання, коли активізуються шляхи поширення передачі, особливо із у шкільних організованих дитячих колективах, коли скупчення, похолодання і так далі. Традиційно в кінці вересня в нас іде підйом захворювання групи ГРВІ. І то саме прогнозі, звичайно, буде підвищуватись показник захворювання і краще буде діагностика, забезпеченість діагностичними тестами, надію, що буде краще, і уточнена статистика. Статистика відображає лише офіційно підтверджені випадки ковіду. Реальна картина може відрізнятися, адже далеко не всі люди звертаються до лікарів по допомогу. Медики вкотре нагадують не займатися самолікуванням, звертатися до сімейників при перших симптомах. Не забувати і про заходи безпеки, аби не заражати інших.